27 сентября 2021 года в Овидиопольском районном суде Одесской области состоялось первое судебное заседание по рассмотрению обвинительного акта в отношении жительницы Великодолинского Ирины Кокиной, которая обвиняет в нанесении телесных повреждений работнице Великодолинского поселкового совета Ольги Орловски. Чьи были эти клопотания? Прокурор? Нема. Потерпел? Нема. Записали? Нема. Мною подавалося через канцелярію суду. Сьогодні низка клопотань, які були в п'ятницю направлені на прокурор, засоби електронного зв'язку. Тому прошу їх розглянути у сьогоднішньому засіданні. Прокурор отримував клопотання? Так. Вашу думку щодо наведення клопотань? Шість. Я вважаю, що ці клопотання зайняли на даний час передчасно, адже після того, як ми встановимо порядок дослідження доказів та дослідимо докази, можна вже вирішувати клопотання сторони захисту щодо дослідження доказів сторони захисту. Так визначено згідно діючого кримінального процесуального кодексу, тому вважаю на даний час передчасний догляд даний клопотання. Потерпіла ваша думка? Суд ознайомився з тим клопотанням, що не дійшли. Це виклик осіб для допиту, витребування доказів та ухвалення виправдовування вироків. Ну, звичайно, суд вважає, що кожне з цих клопотань на відповідній стадії судового розгляду буде розглядатися і вирішувати, чи доцільно задовольняти наведені клопотання. Будь ласка, сідайте. Ви клопотання свого захисника підтримуєте? Я вважаю повністю. Зрозуміло. Суд оголошує про початок судового розгляду. Слово надається прокурору для оголошення короткого викладу обвинувального акту. Чи згідно обвинувального акту, за результатом проведення досудового розслідування Кокіна Ірина Вячеславовна, 79 року народження, обвинувачується у досудовому розслідуванні, тому що вона 20 жовтня 2020 року, приблизно 15 годині 41, більш точно час у ході досудового розслідування встановити не вдалося можливо. Перебуваючи біля входу до Великодолинської селищної ради Дьопільського району Одеської області, розташований за адресою Одеської області Дьопільського СМТ Великодолинська вулиця Соборна 1-2, звернулася до заступника селищної голови з питань виконавчої діяльності ради Орловської Ольги Олександрівни, призначений на посаду розпорядження Великодолинської селищної ради від 1.12.2015 року з вимогою видати її рекомендований порядок денний на чергову сесію селищної ради, на що отримала правомірну відмову в зв'язку з тим, що вказаний порядок є у відкритому доступі на інформаційному стенді селищної ради. Використовуючи це як привід, Кокіна, керуючись особистими неприязними стосунками з Орловською, достовірно знаючи про дію рішення позачергового засідання місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Великодолинської селищної ради від 6 жовтня 2020 року щодо скасування прийому громадян у всіх приміщеннях будівлі Великодолинської селищної ради, її структурних підрозділів, а також у всіх приміщеннях будівлі комунальних установ, підприємств та організацій селища, діючи умисно, почала виривати двері до Великодолинської селищної ради та зустрівши супротив Орловської, яка перебувала біля вхідних дверей приміщення селищної ради і діяла в межах своїх службових обов'язків, з метою умисного нанесення її тілесних ушкоджень завдала Орловській удар головою в область грудної клітини та декілька ударів лівою рукою в область правого плеча, після чого, схопивши за волосся останнє, почала її шарпати, в результаті чого спричинило потерпілі тілесні ушкодження в вигляді синця правої тіменно-потилочної області. Синець спричинив незначні скоординуючі наслідки, не більше 6 днів, тому за цим критерієм, згідно пункту 2.3.5 правил судового медичного визначення ступеня тяжкості тілесних ушкоджень, відноситься до легких тілесних ушкоджень. Таким чином, Кокіна обґрунтовано обвинувачується вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частини 2 статті 350 Кримінального кодексу України за ознаками умисне нанесення побою та заподіяння легкого тілесного ушкодження службовій особи в зв'язку з її службовою діяльністю. Дякую. Заявлений цивільний позов, будь ласка, цивільний позивач. Що ви просите суд?
Скокіна Ірини В'ячеславовни на користь Поровського Ольги Олександрівни за подіяну злочинну матеріальну шкоду у розмірі медичного обстеження 6356 гривень. Також друге, звернути Скокіна Ірини В'ячеславовни на користь Поровського Ольги Олександрівни компенсацію за подіяну злочинну матеріальну шкоду у розмірі 250 тисяч гривень. Зрозуміло. Обвинувачена, підніміться. Ваше прізвище, ім'я, по батькові, дата, місце народження, місце проживання, місце реєстрації. Кокіна Ірина В'ячеславовна. Родилась в місті Луконечне, Молдова, а проживаю Великодолинська, Паркова, 32 квартира. 32Б, квартира 15. Ваша дата народження в місті? 22 июля 1979 року. Місце роботи, посади, освіта? Домохозяйка, середня. Сімейний стан? Заміжний. Наявність дітей? Один ребенок, 2016 року народження. Каджибаш Михайло Николаевич. Суд роз'яснює, що ви звинувачуєтесь у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 350 Кримінального кодексу України, самоумисне нанесення побоїв та заподіяння рухового тілесного ушкодження службової особи у зв'язку з службовою діяльністю. Вам обвинувачення зрозуміло? Понятно. Себе винною ви знаєте? Ні. Бажаєте давати показання? Естественно, да. Цивільний позов ви знаєте? Ні, абсолютно. Будь ласка, сідайте. У зв'язку з наданими поясненнями обвинуваченнями прокурор, ваша думка щодо визначення порядку обсягу дослідження доказів. Враховуючи те, що обвинувачена Кокіна повністю не визнала свою вину, я вважаю доцільним дослідити всі докази, які були зібрані під час досудового розслідування в даному кримінальному провадженні. Розпочати з дослідження письмових доказів, після цього допитати потерпілу, свідків, дослідити дані, які характеризують особу обвинуваченого, та після цього вже допитати обвинуваченого. Потерпіла, ваша думка? Так, підтримую. Підтримуєте наведений порядок? Так. Запис, ваша думка щодо встановленого, щодо порядку? Я почув, що останнє сказав прокурор, коли допит обвинувачений останній прокурором запропонований. Підтримано. Обвинувачено? Підтримую, все подумаю. За таких обставин, враховуючи думку учасників, суд встановлює наступний порядок. Дослідження доказів, наступний допит потерпілої, допит свідків і збір даних про особу характеризуючих, і останнє – допит обвинувачення. Чи сьогодні можливо розпочати з дослідження документів прокурора? Чи необхідно перенести? Клопотання об'явити перерву, для того, щоб підготуватись до дослідження письмових доказів. На наступне судове засідання. Зрозуміло, давайте узгодимо дату. Следующее заседание заплановано 19 октября на 11 часов. Роман Вашнідзе, Андрій Хлопчик, Альтернатива ОРГ.